Що, шановні друзі, повертаємося. У нас попереду дуже і дуже цікавий поєдинок. Денис Поятсика зараз буде в його вихід у ринг. І за ми через після цього бою наша команда має шанс вирівняти становище. Да, действительно, очень многое сейчас зависит именно вот от наших тяжей. Иранец Ehsan Rouzbahani. 24 года ему против нашего українця Дениса Поятсики. Статистичні дані Дениса Поятсики на ваших екранах. 27 років. Також хочемо сказати, що досвід у всесвітній серії бокса він вже має, на відміну, до речі, від свого суперника. Тому очікуємо дуже і дуже багато саме від Поятсики. Дамы и господа, мы продолжаем четвертый бой боксерского турнира сегодняшнего вечера в весовой категории до 85 килограмм. И в синий угол ринга приглашается иранский боксер, представляющий клуб Астана Арланс Ehsan Rouzbahani. Красный угол ринга выйдет боксер, представляющий клуб «Украинские атаманы» Денис Поятсика! Этот бой обслуживают судьи Мариуш Горни, Евангелос Баутаукос, Греция, Сергей Асанов, Белоруссия, рефери в ринге Реймонд Мерли, Англия. В синем углу ринга боксер из Ирана, четвертьфиналист чемпионата мира 2011 года и Олимпийских игр в Лондоне 2012 года. Дебютант всемирной серии бокса Ehsan Rouzbahani. В красном углу боксер из Кременчуга. В 5 боях всемирной боксерской серии за команду Baku Fires одержал 2 победы.
чемпион Европы 2006 года, двукратный вице-чемпион Украины и абсолютный чемпион Украины среди тяжеловесов 2011 года Денис Поятсика! Формула поединка 5 раундов по 3 минуты. Що ж, четверта зустріч сьогоднішнього вечора, нагадаю, 2-0, 2-1, точніше, на користь казахської команди, казахських вовків. Ну що, Денис Поятсика має зараз дуже-дуже серйозний шанс вирівняти становище, хоча й суперник дуже-дуже серйозний. Да, ну будемо сподіватися, все-таки опит українця дасть о себе знати. Все-таки і на любительському рінгі він має серьезные достижения, гораздо более серьезные, чем у соперника. И на ринге всемирной серии бокса он уже тоже выступал. Правда, только в первом сезоне, во втором части не принимал. Александр Спирко, Владимир Сидоренко. Очень много сейчас украинских боксеров в рингсайде. Да. Но взагалі цей вечер дуже-дуже серйозним є для нас, для нашої держави, адже є дебютним. Бачимо, що дуже і дуже багато гостей, які прийшли подивитися на цей вечір. Всім цікаво, адже всесвітня серія бокса. Бачимо і суперники, які у наших боксерах. І за перші три поєдинки можемо зробити певні висновки, які є цей турнір серйозний. О, тим часом подивіться, що робить суперник нашого українця, як жорстко він починає перший раунд. Ну, удару пропускає українець. Кажется, они немножко вывели его из равновесия. Нужно, конечно, сейчас прийти в себя украинцу. Чему еще Денис тут подсказывает? Не бойся, а боксуй. Да, то, о чем мы говорили. Чем больше вес, тем больше, чем тяжелее удары и больше шансов досрочно проиграть. А вот ответка от украинца. Справа проходит удар. Но мы видим, насколько хорошо держит Ехсан Роузбахані. Питаємо боксер із Ірану, і дійсно з тобою погоджуюся, як він почав цей поєдинок, які акцентовані, які потужні удари пройшли. Да, застав врасплох українця, дійсно Поятсика просто не ожидав. Він, мабуть, привик, що перший раунд треба трохи пристрілятися, адаптуватися, а тут все так швидко почалось для нього. Щось, ти знаєш, якщо порівнювати, ось ідуть один за одним у нас зустрічі, бачимо, і вага різна, і трошки все ж таки повільніше став у нас на цей четвертий поєдинок, хоча треба вже дивитися, що і вага вже дуже серйозна. Да, ну от знаходять аргументи і українець, ми бачимо справа, кілька увесистих ударів пройшло, ранець вже теж зрозумів, що не все так просто. Дав йому точніше зробити це Денис Поятсика, також були влучні удари від нашого боксера. На відходах зараз працює дуже вдало. Тут йдуть, почалися удари у повітря від представника казахського клубу. Ну і шукає підходу ось до такої тактики Денис Поятсика проти свого суперника. Не знітився, можемо так сказати, ось після початку цього бою, який ну таким був, не дуже приємний перші секунди. Видимо, ошибку українця, коли він відходить по прямой, достигає удари вдогонку від суперника. Проблеми небольші з защитою. Ну як це бачите, все виконує із кроком вперед. Іранець дістає останні сантиметри, а йому вистачає для того, щоб влучити підборіддя нашого боксера. Да, ну притихла так публика, знаете, очень неожиданно. Многие надеялись на этот бой, на поединок в Поятсике против Рузбахани в плане того, что нам удастся выровнять счет встречи. Ну, іншої думки ми бачимо і тренер, і сам Рузбахани. Хоча рахунку 3-1, хоче принести, можливо, ну, перемогу, можемо вже і так казати, для своєї команди. Але у Дениса Поятсики ще весь бій попереду, є ще доводити йому на ринзі, адже дивиться зараз ця Україна за його діями. Але суперник, скажу вам чесно, дуже-дуже суперник. Ну, от ми бачимо на повторах, яке неудачне начало для Поятсики. Хотя удавалось ему отвечать, но все же будем объективны, пропустил он больше.
Через руку пройшов справою цей удар. Розбахані вперше, до речі, пропустив у цьому поєдинку. Такий акцентований і дуже неприємний удар від Дениса Поятсики, хоча й сам отримав. Через ліву, спільно, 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 нормально, нормально, біжем, не суйтесь, не суйтесь, не дивимося. Все кінця. Підбадьорюють тренери, все правильно роблять після першого раунду, дуже рано ще якісь висновки робити після першого тайму. Ось можемо це ми сказати за попередніми у нас зустрічами. Сьогодні, нагадаю, це вже четверта, вже дуже серйозна вага у нас. Так, дуже багато залежить зараз від нашої команди тренерів. Головний тренер Михайло Мельник, Роман Семенишин, Анатолій Гаврилов, Астянов Валентин Наумович, научный руководитель, тоже тренер по совместительству. В общем, от этих ребят зависела подготовка. И видим, что начинает творить во втором раунде Поятсика. Там же, здається, и кровь у Розбахані з'явилася. Ось зараз там катмани вже мають попрацювати після цього раунду. Звичайно, якщо Поятсика відпустить суперника, вже бачимо, ще зрозумів, куди треба бити, куди влучати, продовжувати, чи, точніше, влучати. Да, тут серьезное рассечение, кажется, появилось у боксера из Ирана. Ну, по правилам всемирной серии бокса, если поединок будет остановлен после первого раунда, то есть, допустим, вот во втором, да, то тогда, вот из-за рассечения, тогда берутся в внимание судейские записки и могут отдать по очкам уже победителю победу тому, кто был лучше по итогам этих двух раундов. Також кров на обличчі у нашого боксера, але кров не його. Ну, бачимо, що цього разу вдалося зупинити кров. Рефері продовжив цей поєдинок, коли Поятсика продовжує працювати обличчя супернику, хоча й знаходиться у куті. Да, ну, це розсечення на руку українців. Понятне діло, що кров буде заливати лівий глаз іранцю. Удари справа він має не бачити. Осталось тільки Поятсики вовремя їх наносити. Вот, хорошо, сейчас. Підборіддя влучає наш боксер у щелепу, як і потрібно. Спиняє рефері поєдинок. Поятсика теж зробив виводи, ми бачимо, після першого раунду. Включив ноги, більше працює на дистанції, більш чувствительний став по відношенню к сопернику. Бачимо, ти знаєш, можливо, з єдиним ударом отримав. Тут колотушка серйозна, українця справа. Вот удары тяжелые, и наверняка в результате такого удара и рассечение появилось у Роузбахани. Знаешь, не вдається ось нашему боксеру Денису влучити ось те саме місце, для того, щоб, можливо, поновити те, що йде кров, знову зупиняє. Тут, здається, пройшов, але з лівої різаний такий удар пройшов у ліве око супернику. Ну, ось те, про що ти казав, поки що не виходить. Це такі непомітний удар, маю на увазі, зліва нанести. Хорошо, сейчас с левой рукой у нас жесткий стопинг был от Поятсики. Прет как танк иранец. Конечно, он немножко уступает в технике украинцу, но вот старается все это нивелировать своим натиском и прессингом. Йде в прикус, з тобою я погоджуюсь. Активність така, що хоча й йде досить таки прямолінійно, іранець вперед, хоча й влучає свої удари, хоча й із кроком назад, але Поятсика продовжує влучати. Ось бачимо знову кров. Да, ну а тим временем я скажу зрителям, що перший раунд віддали Роузбахані. Ну і зараз будемо чекати, що тут насчитають во второму, де Поятсика вже був гораздо лучше, як по мені. І тут вже катмани мають попрацювати, вже тут вже не подряпин. Ну от ми бачимо, второй раунд, к щастю, віддають українцю. Але також ще все попереду. Ось вона родзинка сьогоднішнього вечора. Це вже серйозна вага, я вам нагадаю. І тут, от те, про що ми з тобою, В'ячеслав, можливо, дуже зарано почали казати щось про Lucky Punch. От тут в цих поєдинках, можливо, і можна його очікувати. І з такими, як Роузбахані та Поятсика, з такими потужними ударами, тут вже можна, можливо, сьогодні побачити перший нокаут. Третій раунд. Бачимо, наскільки все-таки больше преимущества в технике у Поятсики.
Просто-напросто первый раунд он проиграл из-за неожиданности, из-за такого забега, скажем, іранцев. Так же, ну не очікував, там просто Поєцька такого початку поєдинку, але потім все досить добре вирівнялось. Знову ж таки, бачили ми, як вважають арбітри, як вони нарахували. Ну і все найцікавіше у сьогоднішньому поєдинку ще попереду. Дивіться, як почався третій таймі. У іранцев. Дуже важливо зараз Денису тримати праву руку повыше, возле челюсті. Ай-яй-яй. Смотрите, що твориться. Іранець пішов ва-банк, просто зараз... Месиво в ринге какое-то устраивает, Поїцька немножко потерялся. Чай може відповісти, ми бачили вже у другому раунді, на що здатен у нас Поїцька, на що здатна його права рука. Ось зараз зустрічає прекрасно Поїцька. Треба виходити зараз із кута Денису, хоча там і Рузбахані, розумієте, і просто не відпускає, і лівою, і правою працює. Да, ну мы видим, Денис сейчас больше старается работать на контратаке. Ожидает атаку соперника и тут же встречает. Ай-яй-яй, сейчас пропускает тяжелый удар справа, и это нокдаун. Да. Заряд, конечно, в кулаках у иранского боксера очень мощный. Надеемся, что сейчас все-таки Поїцька в тяжелом состоянии, но быстро придет в себя. Треба швидко приходити в ринг, повертатися, треба допрацювати, треба і працювати. Адже наша команда поступається з рахунку 2-1 у загальному рахунку. Нагадаю, тут, можливо, дуже багато зараз залежить саме від Дениса. Да, зараз все рішається в цьому поєдинку. Яка двоєчка прекрасна. Казалось би, еле держиться на ногах українець в плані того, що він розбалансирован, напропускав. Але все-таки рефлексія ще при ньому. Він пам'ятає, як наносити удари. Ну і що його казати, що лише у нас збільшилась вага, одразу ж побачили ми нокдаун. Зараз показує львіне серце і характер Денис Поїцька. В тяжкому стані, він оказався в нокдауні. Чогось якесь серйозне таке розсічення і у Рузбахані, хоча не влучає у те місце поки що Денис Поїцька. Да, ну вы знаете, конечно, тут не такой темп, но мы обратим внимание, что это весовая категория 85 килограмм. Знову капа вылетела. Тяжелые удары. Другий за сьогоднішній вечір. Тут арбітр одразу це рефері помітив, одразу зупинив цей поєдинок. Є час, до речі, є час у нашого Дениса Поїцька для того, щоб подихати. Да, заканчивается третий раунд. Мы видим, очень усталость сказывается в действиях украинцев. Ну и дуже важко дыхает. Скоординировал, да. Но все-таки вот, третий раунд, конечно, иранец провел превосходно. Отдаем ему должное. В последние секунды этого раунда. Да, и тут, к сожалению, наверное, все-таки отдают в этом раунде судьи. За счетом 10-8 предпочтение иранцу, потому что был нокдаун. Ну, есть еще четвертый и пятый раунд попереду. Есть еще час у Дениса для того, чтобы попрацювати над оком, навіть, вот можно так сказать, суперника. Навстречу он пришелся, поэтому так нелегко пришлось Денису. Еще и казати, влучив. Да, вовремя навстречу пробил Рузбахани. Чомусь, до речі, Рузбахані на коту схожий. Ну, отчасти прическа разве что. Да. Second round. Важкий бій. Перше, що хочеться сказати, важкий бій для нашого боксера. Іранець. Да, значить, отдали третій раунд со счетом 10-8 іранцу. Таким образом, 27-29 пока что у нас на записках судей. Ну, знову ж таки, бій-то продовжується. Є ще два раунди разом із цим у нашого боксера. Є ще час для того, щоб вирівняти становище як у сьогоднішньому двобою, своєму двобою, так і в загальному рахунку. Денис зараз вирішив підключити ноги, держиться на дальній дистанції. Но, к сожалению, вот видно, все-таки он раскоординирован немножко.
Тяжело ему пришлось в прошлом раунде, поэтому сейчас тяжело. Вышел из кута у нас Денис Поятсіка, але знову ж таки затис. Хочемо сказати про те, що затис до цього Розбаханіву, хоча зараз знову ж таки в куті. Бачимо, що там біля, не на канатах, але біля канату проходить цей поєдинок. Ми можемо чути, що обидва вже дуже важко дихають. Вже тут йде робота фізична. Да, сейчас Денису нужно работать, и уже не так много времени остается, чтобы что-то исправлять. Очень многое зависит от этого поединка. Если Денис все-таки включится, поймает второе дыхание и вырвет победу, то многое уже будет зависеть от супертяжей, которые у нас впереди. Попереду еще, возможно, найцікавіше, еще цікавіше, адже попереду у нас Ростислав Архипенко. Та й взагалі дебютний для нас буде важка категорія, яка більше ніж 91 кілограм. Але ще у нас є попереду четвертий, продовжується п'ятий раунд для Дениса Поятсіки, який намагається вирвати і принести принаймні нічию після чотирьох двобоїв. Стоп! Але дуже-дуже важкий цей бій. Дуже-дуже хочемо сказати, що у Розбахані підготовлений до вийшов. Последняя минута четвертого раунда. Рефери у нас делает паузу. Она, в общем-то, на руку, наверное, обоим боксерам, что оба устали. Есть время у Дениса отдышаться. Ты знаешь, треба и представнику казахского клуба також подыхать, адже також дуже важко дыхає. Ми це чуємо. Хоча й продовжує йти вперед. Сейчас все зрители держат кулаки за Дениса Поятсіку. Знову влучає. Подивіться на обличчя суперника. Знову пустив кров Денис Поятсіка. Можливо, зараз завдяки цьому та й вдасться зламати суперника. Да, делает попытки пробивать справа Денис. Вот сейчас хорошо на ближней дистанции работает Деня. Останні секунды. Ну так уж навлучаться. Хорошо в розміну. Нужно находить какие-то энергоресурсы. Их немного. Денис в четвертом раунде, он, как по мне, был все-таки лучше. Ну а мы видим еще одного члена команды. Украинские атаманы. Это боксер весовой категории 61 килограмм Владимир Матвейчук. Ну а мы видим, что у нас тут насчитали судьи. Они отдали четвертый раунд украинцу. Вот так вот. Такий у нас был четвертый раунд. Ну что, все найцікавіше у наступному, останньому раунде. Ну давайте еще раз посмакуємо тим, что было у нас в раунде под номером 4. Саме на такі бої прийшли, ви знаєте, і збирають такі бої і глядачів як у залі, так і біля телевізорів. Да, ми бачимо емоції президента Федерації боксу України. Також корпусом Владимира Степановича проводилося. Да, он такое впечатление, что он сам хочет побоксировать. П'ятий раунд. Останній, заключний раунд у нас у четвертій зустрічі. І именно от этого раунда многое зависит. Не только исход этого поединка, а исход вообще матчевой встречи, кто одержит победу. Надо Денис Поятсіка може все вирівняти. Все вирівняти, значить, починаючи з першого бою, адже ми зараз поступаємося до рахунку 2-1, може бути 2-2, але зараз має для цього попрацювати саме Денис Поятсіка. Поятсіка, для якого дуже важкий бій, побував він і у нокдауні, хоча бачимо, що і зробив з обличчям суперника. Да, обоим досталось, но, в общем-то, мы очень надеемся, что Денис Поятсіка сейчас найдет силы. И он находит их, сейчас прекрасно встречает соперника. Ему сейчас очень тяжело, но он действительно мужик с железными кулаками, с железным характером. И видим, выкладывается до конца. Ну і тут вже дуже важко Розбахані. Ти знаєш, В'ячеслав, набагато активніше розпочав п'ятий раунд наш боксер, і тут Розбахані вже допрацьовує. Let him go.
дуже важкий бій. Дуже важкий бій, що і казати. Дуже важкий п'ятий раунд. Да, смотря на выражение лиц боксеров обоих, как Денис, так и Рузбахани, понимаешь, насколько им сейчас нелегко, но тем интересен бокс. Мы видим, во всемирной серии бокса, где дебютирует украинская команда, не было неинтересных поединков. Все они очень бескомпромиссные, зрелищные. І останні удари Дениса Поєцики не мають відповіді від Рузбахані. Нагадаю, п'ятий раунд. Хвилина до закінчення цієї зустрічі. Хвилина до закінчення надцікавого поєдинку. Ну, у нас рефері робить ще одну паузу. Знову визиває доктора. Чай є, ти знаєш, розсічення і, здається, і у нашого боксера, також над правим оком. Хоча, ну там, як хірург, попрацював із оком Рузбахані наш боксер. Бачимо, що вдруге це є причиною зупинки бою. Лівий з боку заходить, Денис, пробіг. Знову таке. Окей, guys. Last minute, no holding, okay? Box. Тяжелі удари у обоих. Отсюда розсечення. Остання минута поєдинка. Пішов вперед, як танк. Рузбахани. Ну що ж нам очікувати від останнього поєдинку, навіть страшно, ти знаєш, що собі... там попытался такой пісній раніс там ногой собі помочь. Ну так як футболіст пішов, він із кроком, таким дуже широким кроком вперед Рузбахані. Знову кров, знову влучає у нас Поєцика. О, правий око, ну можна добивати. Хоча і у самого там вже кров іде, але тут вже навряд чи хтось зупиниться. Ці 20 секунд треба допрацьовувати і треба приносити перемогу у цьому двобої. Да, ну, понятне діло, що зараз вже нет такого чистого технічного боя. Тут більше вже драка безкомпромісна. І в цій драці в кінці поєдинка краще виглядає Поєцика. Влучає Поєцика! Вау! Дякую, супербой закончен. Мы очень надеемся, что судьи отдадут этот раунд украинцу, но поможет ли это в общем счете? Ну и ты знаешь, есть чего очікувати после такого четвертого и пятого раунда, проведенного нашим боксером, как активно, який, ну, подивіться, як після бою виглядає. Вот у нас, кстати, небольшая неожиданность. Я смотрю на судейские записки, и у нас произошло то, чего быть не может. У двоих судей ничья 47-47. Как я уже вам неоднократно говорил, и что, в общем-то, тут по правилам ВСБ ничьи быть не может. Ну и сейчас посмотрим, какое решение примет супервайзер и судейская коллегия. Ну, поки мы ожидаем на решение судей, до вашей уваги найцікавіше, найсмачніше. Да, тут видно, какая-то ошибка произошла при подсчете. Ну, важко дихають, хочу тобі сказати, В'ячеславе, після такого тут двобою обидва суперники. Бачимо, дійсно, розсічення було і у нашого боксера, хоча там, ну, над обличчям Рузбахані Денис Поєцика попрацював дуже-дуже плідно. Тиша, повна тиша у залі, всі очікують на рішення арбітра. Всі просто зараз в ожиданні оголошення результату, ну, тому що дійсно бой був дуже тяжкий для обоїх. Поєцика побував в нокдауні, но знову-таки зібрався, віддав всього себе на 100%. Ми дуже сподіваємося, що все-таки зараз підіймуть його руку, але ми не знаємо, що там рішать судді. Ще не сподіваємося на перемогу Дениса Поєцики, ну такі Володимир Вірчес, ну, можливо, вже із ностальгією дивиться він на такі поєдинки, вже ближче до його ваги. Да, для нього це все в новинку. Всемирна серія бокса появилась недавно, особливо в Україні. Новий клуб, українські атамани, вот так вот дебютирует. Ну і що? Пока що ми видели 4 поєдинка. У нас впереди еще, напоминаю, супер тяжелый вес. А тут сейчас у нас оглашение, долгожданное оглашение результата. Дамы и господа, решение судей. Ladies and gentlemen,
a split decision. Judge 1, 47-47. Судья 1, 47-47. Judge 2, 46-48. Судья 2, 46-48. Синий угол, blue corner. Judge 3, 47-47. In favor, red corner, Денис Поятсика! Рахунок 2-2, і все да. Ще попереду, В'ячеслав. Денис Поятсика зрівняв шанси наших українських атаманов. Он собрался после тяжелого падения и выравнивает счет встречи 2-2. Теперь все зависит от нашего супертяжеловеса Ростислава Архипенко, которого мы ждем с нетерпением. А противостоять ему будет высоченный, огромный просто Филипп Хргович из Хорватии. Ще раз рахунки на ваших екранах, все, що відбувалося у цьому поєдинку, ну це просто не перевершено. Ну це, пані та панове, вітайте, всесвітня серія боксу. Да. Ви знаєте, зараз от розумієш уже, що всемирна серія бокса серйозну конкуренцію може составити професіональному боксу. Посмотрите, які бої. Что творится в ринге? То, что ты скажешь, что у какого-то из соперника был соперник-мешок, например. Ну, все четыре поединки, которые мы видели, тут просто можно переглядать. Также нагадаю, что уже в наступную пятницу наша команда проведет свой наступный бой. Бой против сборной Німеччини, так само на 2 плюс 2. Да, там уже будет другой состав команды. Напоминаю, что у нас сейчас в команде 23 боксера. Ну, а тренера уже непосредственно при подготовке решают, кто же будет боксировать непосредственно после, против следующей команды.